Привіт, у нас улюблений одяг жінок та дівчат. Це Кігурумі. Кігурумі від німецького бренду Есмара. У лоті 5 одиниць. Два варіанти моделей. Перший варіант – це сірий. Два розміри – 2М та L. Так він виглядає з капюшоном. Вони всі теплі. Всередині утеплювач. Манжети на рукавах та на штанцях. Склад у нас 70% катон і 30% поліестер. Наступна моделька у нас розмір М та розмір L. По складу 68% катон і 32% поліестер. Так виглядає моделька. Манжети на штанцях та на рукавах, кармашки та утеплювач всередині. У лоті 5 одиниць, лот коштує 2430 гривень, вартість однієї одиниці 486 гривень. Дякую за увагу!